Вітаю, шановні телеглядачі та радіослухачі. В ефірі «Тема дня» на телеканалі UA Донбас та на хвилі Радіо Пульс. Я її ведуча Вікторія Левчук. З 1 січня 2019 року зі зміною мінімальної заробітної плати змінилися і механізм нарахування лікарняних для певної категорії застрахованих осіб. Зокрема, збільшилась сума мінімальної оплати за один день хвороби. Кого ж стосуються ці зміни, які взагалі зміни увійшли в дію, як відбувається виплата і нарахування лікарняних, в чому перевага електронного лікарняного листа перед паперовим, сьогодні будемо з'ясовувати у нашій студії. Нагадую, що працюємо у прямому ефірі, ви в будь-який момент можете долучитися до обговорення нашої теми за телефоном 050 210 08 98. І перш ніж ми розпочнемо нашу розмову, я пропоную переглянути сюжет моїх колег. Жителька Краматорська Вікторія Редько на лікарняному з минулого місяця. На прийом до лікаря приходить вчетверте. Що отримає за час, поки не відвідує роботу, не підраховувала. У мене післяопераційний лікарняний, 30 днів зараз я на лікарняному листі. Ну, в общих чертах знаю, звісно, як розрахується лікарняний лист. Конкретно суму ще це буде бухгалтер розрахувати. На сьогодні у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 підписали декларації з лікарями 61 400 людей. За день тут видають від 30 до 40 лікарняних листів. Нужно учитывать сезонность. Сейчас в основном превалируют это острые респираторные вирусные заболевания. Они у нас на первом месте. Это составляет от 80 до 90%. На втором месте это идут заболевания тоже острого характера. Это острые трахеиты, острые бронхиты, которые составляют где-то до порядка там, от 5 до 7%. И остальные заболевания – это гипертоническая болезнь, это неврологическая патология. За часом перебування на лікарняному, каже Алла Єрьоменко, слідкує сімейний лікар. Сам самостоятельно врач имеет право выдавать больничный в течение 10 дней. Если это количество дней уже превышает, на 10-й день должен проводиться совместный осмотр с заведующим амбулаторией. И эта запись идет и в амбулаторной карте, и параллельно записывается это в больничном листе. То есть заведующий амбулаторией и лекующий лекар. Они могут вести самостоятельно вдвоем пациента до 30 дней. После 30-го дня продление идет только через врачебно-консультативную комиссию. Поки лікарняні у Краматорську видають паперові, з 1 липня їх планують замінити вже на електронні. Проте ще чекають на зміни у правовій базі. А ось нарахування грошей за лікарняні з 1 січня здійснюється по-новому. Зокрема, збільшилася сума мінімальної оплати за один день хвороби. С января 2019 года выросла минимальная зарплата и составляет 4173 гривен. Поэтому с ростом минимальной заработной платы увеличилась среднедневная выплата по больничным листам. Она составляет 137,9 гривны. Она увеличилась по сравнению с 2018 годом на 14 гривен 78 копеек. Первые 5 дней оплачивает работодатель, а оставшиеся все дни оплачивает уже фонд социального страхования. Загалом розмір допомоги з тимчасової непрацездатності залежить від страхового стажу та середньої зарплати. У процентному співвідношенні розрахунок виглядає так. 50% середньої зарплати сплачується людям, у яких стаж роботи не більше 3 років. Тим, хто працює від 3 до 5 років, оплата лікарняного складатиме 60% середньої зарплати. Від 5 до 8 років – 70%. Тим, у кого стаж більше 8 років, сплачується 100% від середньої зарплати. Максимальна ставка, з якої платиться больничний лист, це 62 595 гривень. Це сума, яка облагається налогом ЄСВ. Якщо людина отримує більше, ніж 62 595 гривень, больничні листи, ця сума не учитується. Гостем нашої студії сьогодні є Людмила Литовченко, завідувач сектору матеріального забезпечення Краматорського міського відділення Фонду соціального страхування України в Донецькій області. Вітаю вас, пані Людмила. Добрий вечір. Пані Людмило, якої саме категорії осіб торкнулося це нарахування лікарняних саме за мінімальної оплати за один день хвороби? Непосредственно. В першу чергу, це коснулось начисления пособий по беременности и родам. Потому что, согласно законодательству,
мы не имеем права оплачивать пособие по беременности и родам меньше, в расчете на месяц, меньше, чем минимальная заработная плата, которая установлена на день наступления страхового случая. Поэтому пособие по беременности и родам не может быть меньше, чем 4173 в месяц. Ограничения, которые вступили в силу с момента вступления в силу закона нашего 11.05, это с 1 января 2015 года, касаются не только страхового стажа, как здесь было уже перечислено. Также сейчас мы производим обсчет страхового стажа на протяжении 12 последних месяцев перед наступлением страхового случая. То есть, если застрахованная особа поступила на работу и у нее нет страхового стажа больше 6 месяцев на протяжении последних 12, независимо от места работы в сумме, в таком случае будет ограничена выплата пособия. Мы рассчитываем ему пособие по факту. Вот, если этот факт будет составлять, среднедневного пособия будет составлять меньше, чем сумма среднедневного пособия, высчитанная из минимальной заработной платы, мы будем оплачивать меньше, чем минимальная заработная плата. Вот в этом случае не коснулось увеличение минимальной заработной платы, не коснулось здесь расчета среднедневного пособия таким застрахованным особам. Также ограничение действует еще и в том плане, что застрахованные лица, вот, которые по стаж 50% вы назначили, это до 3 лет, от 3 до 5 это 60%, от 5 до 8 70% и свыше 8 лет это 100%. Но если расчет ведется среднедневного пособия с минимальной заработной платы, оно само по себе является ограничением, то процент в зависимости от стажа, который вот я назвала 5 до 5, от 3 до 5, от 5 до 8 и свыше 8, уже не применяется, так как ограничение на ограничение мы уже применять не должны. То якщо людина має 10 років страхового стажу, але на останньому місці роботи вона працює там 2 місяці, то вона отримає лікарняний. Стаж оплата йому буде проводитися в розмірі 100%. Якщо у нього є... Загальний. Да, общий стаж, да, если у него 10 лет, то это предусматривает оплату в размере 100%. Но так как у него всего лишь 2 месяца страхового стажа по последнему месту работы, ну, вернее, не по последнему, а вообще на протяжении 12 месяцев, в таком случае мы его будем ограничивать. Будем рассчитывать ему по факту. Если этот факт среднедневного пособия превышает размер среднедневного пособия, исчисленный из существующей минимальной заработной платы, то будем оплачивать по меньшему. А які ще зміни, окрім цих, відбулися? В основному змінення, які произошли в роботі Фонда соціального страхування, це з 1 октября 2018 року, так як постановленнями управління фонда були внесені змінення і в роботу комісії по соціальному страхуванню. Тобто тут вже возник контроль над работой комиссии по социальному страхованию в плане рассмотрения больничных листов. Мы ограничили комиссию по социальному страхованию в периоде назначения пособия. Если раньше не ограничено было никаким законодательным документом период рассмотрения больничного листа, то теперь больничный лист комиссии по социальному страхованию, которого создано у страхователя, или уполномоченное лицо, которое работает в сфере социального страхования, обязаны рассмотреть больничный лист, предоставленный застрахованным лицом, в течение 10 дней с момента поступления в комиссию по социальному страхованию, 10 календарных дней. После этого, так как пособие назначается и подтверждается протоколом, составляется протокол, в котором указывается, оговаривается и стаж, и количество дней, с момента с этой даты в течение 5 рабочих дней страхователь обязан подать заявку на финансирование для предоставления материального обеспечения застрахованным лицам, которое назначено этим протоколом, в течение 5 рабочих дней, не позднее. То есть теперь идет контроль, чтобы застрахованное лицо не страдало, не ожидало эти деньги длительный период. Поэтому сейчас вот такие вот изменения внесены. Теперь, что касается изменений в финансировании. Также были внесены изменения в постановление о финансировании. Заява разрахунок
состоит, потерпела значительные изменения в плане того, что объединила потребности в материальном обеспечении как по листам нетрудоспособности по временной потере трудоспособности, так и по листам нетрудоспособности в случае профзаболеваний и несчастных случаев на предприятии. Добавились додатки. Более расширенная информация о видах заболеваний, о датах МСЭК, о льготах, то предусмотрены льготы чернобыльцев, ну, других категорий пока еще не совсем, но будем над этим работать. И стаж. То есть теперь сам страхователь в своей заявке, он обязан поставить стаж застрахованному лицу. Общий стаж идет, страховой, речь идет о страховом стаже. Если у него свыше 8 лет, то мы ограничиваемся всего лишь 96 месяцами. Мы не будем ставить, что это 144 месяца, мы будем ставить 96. И также следующая колонка – это стаж, страховой стаж на протяжении 12. То есть то, о чем вы сказали, что если у него на протяжении 12 месяцев нет 6, мы будем ставить 2, 4. Ну а свыше 6 тут уже предусматривает ему фактическую оплату без всяких ограничений. Тобто, якщо лікарняний лист людини потрапив до фонду соціального страхування, то який максимальний термін, коли людина може отримати ці кошти? Від, залежить від страхувальника чи від роботодавця? Немножко неправильний вопрос. Больничні листи не попадають в фонд соціального страхування. Тобто, алгоритм начислення, процесс прохождения больничных листов начинается с того, что застрахованное лицо после окончания страхового случая, после болезни, предоставляет больничный лист в комиссию по социальному страхованию работодателя, то есть по основному месту работы. Или по основному месту работы, или по работе по совместительству. Если он и там, то по основному месту работы предоставляется оригинал больничного листа, по работе по совместительству представляется копия, заверенная с места работы основного его, и также справка о заработной плате, о доходах. В этом случае рассматривается больничный лист комиссией. Следующий этап – это рассмотрение больничного листа комиссией. Комиссия протокольно назначает или отказывает застрахованному лицу в назначении пособия. Составляется заява разрахунок определенной формы, при определенных условиях подается фонд. Только после того, как заява разрахунок принята фондом, вот здесь вступает уже в силу 10 дней с момента принятия заявы разрахунку, дается фонду 10 рабочих дней на финансирование. И финансируем мы не застрахованное лицо, не по конкретному больничному листу, мы финансируем страхователя, который подал заяву разрахунок. То есть мы срок выдерживаем только с момента подачи заявы разрахунка до момента финансирования. Дальше уже снова же вступают в силу опять изменения, которые были внесены в порядок финансирования. То есть здесь страхователь должен в течение или сразу выплатить пособие, которое мы дали, или же в ближайшую выплату заработной платы, или крайним сроком является день окончательного расчета застрахованным лицом. То есть это получка. Ну, а чи існують якісь терміни подачі цього лікарняного листа на розгляд від роботодавця? Роботодавець, наприклад, цей лист може себе зберігати. Чи є якийсь термін, наприклад, на протязі 10 днів, 20 днів? Є якісь теж? З моменту поступлення больничного листа в комиссию по социальному страхователю, страхованию, работодатель 10 календарных дней обязан его рассмотреть. А далее він звітується про виплату працівнику вам? Нам он отвечает, подает отчетность. Существует после финансирования заявы, по заяве разрахунку, существует еще отчет в течение месяца о расходовании поданных ему средств. То есть, каким образом он их расходовал. Они обязаны нам подать отчет в течение месяца. Или же в течение, если не подается в течение месяца, то в течение 3 месяцев мы с ним общаемся и выходим на внеплановую проверку в случае неподачи такой отчетности. Ще таке запитання актуальне якраз для нашого регіону. Підтвердження страхового стажу цікавить саме для тієї категорії осіб, які є внутрішньо переміщеними особами. І, наприклад, людина звідти виїжджала і не взяла трудову книжку з собою. Як їй підтвердити стаж при нарахуванні лікарняни? Согласно діючого законодавства, стаж підтверджується даними Государственного реєстру.
То есть на любой территории застрахованное лицо может обратиться в пенсионный фонд и получить сведения о страховом стаже по форме ОК-5, ОК-7 или додаток 9. ОК-5 – это справка, которая дается за любой период с 2001 года. ОК-7 – с 2011 года. Додаток 9 – он несет информацию только о страховом стаже без указания сумм начисленной заработной платы. К сожалению, страховой стаж, который у перемещенных лиц был до 2001 года, должен подтверждаться трудовой книжкой. Больше никакими сведениями. Если у него нет трудовой книжки, мы ничем не можем помочь. Дякую, пані Людмила. Нагадую, шановні телеглядачі та радіослухачі, що працюємо ми у прямому ефірі, обговорюємо тему нарахування лікарняних, хто має право на отримання лікарняних, які зміни відбулися у 2018 році, у 2019. І, зокрема, зараз хочемо поговорити про електронний лікарняний лист, який запроваджують, який уряд обіцяв запровадити у 2019 році. Пропоную зараз переглянути коротенький відеоматеріал. Ну, тут десь коротенький нас відео, зараз якраз, до речі, вивели на екран саме момент, коли ми хотіли обговорити питання покупки лікарняних листів, яке, коли ввести в інтернеті, загуглити, купити лікарняний лист, то, до речі, оце перший сайт, який от вибиває, якраз нас вивели наші режисери на екран. І зараз ми цю тему будемо обговорювати. Наразі над створенням лікарняних, впровадженням реєстру електронних лікарняних листів працює кілька установ. Тобто Фонд соціального страхування, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики та урядово-громадська ініціатива «Разом проти корупції». Сьогодні у нас в гості представники цієї організації по скайпу Оксана Величко, координатор програми ініціативи, і Михайло Серебряков, менеджер проєктів «Разом проти корупції». От, до речі, якраз хочу до вас звернутися, оце вивів наш режисер на екран саме оцей перший в гугл-пошуку, що видає, це «Купити лікарняний лист». Чи дозволить ця система введення електронного лікарняного листа убезпечити від шахрайства в такій ситуації? Доброго вечора. Я теж звернула увагу на цьому короткому відео, яке ви показали, про те, що переконують нас ті, хто продають електронні лікарняні, що в них є справжні електронні лікарняні, верніше, що в них є справжні лікарняні, а в когось іншого за 150 гривень дешевше можна купити не справжні, тобто на справжніх бланках. І, безперечно, ми всі стикаємося з тим, що просто зазирнувши в інтернет, можна купити звичайний лікарняний листок за 150, 250, 350, 500 гривень. Це одна з корупційних схем. І в такому випадку ці лікарняні, вони можуть бути просто або на сфальшованих бланках зроблені. Тобто це просто підробка, або це можуть бути справжні бланки, які велике питання, яке в мене виникає, а де вони їх узяли. Ті, хто продають. І це, очевидно, будуть бланки діючої лікарні з підписом лікаря якогось. Безперечно, це корупційна складова. І, як вже говорила пані Людмила, перші 5 днів у нас за рахунок роботодавця сплачують. Тобто, якщо наша людина захотіла відпочити 5 днів, там, не знаю, з'їздити кудись на відпочинок, і хоче це зробити ще й там за це гроші отримати, то перші 5 днів її компенсує роботодавець. Але якщо вона вже поїхала на курорт на 2 тижні, то далі це вже другий тиждень буде сплачувати Фонд соціального страхування, тобто це податки всіх нас з вами. Наші податки. І безперечно, коли ми перейдемо на електронні лікарняні, ми тільки розпочинаємо цей перехід, раніше вересня ми не перейдемо до електронних лікарняних, то в такому випадку буде створений єдиний реєстр усіх виданих лікарняних, і там будуть вже єдині номера лікарняних, можна буде перевірити їхню достовірність, і тоді не можна буде точно сфальшувати. Тобто, якщо це просто папірець, який там, не знаю, студент, якийсь початківець придумав номер, записав і торгує ними, роботодавець, наприклад, не розібрався і просто 5 днів дає відпочивати своєму співробітнику, то ця складова буде точно усунута, уже підробити лікарняний не можна буде. Але є ще корупційна складова, яка теж популярна, це коли у нас купують справді на справжніх бланках. Тут уже може бути лікар до цієї корупційної складової долучений, такий підзаробіток невеликий, продають такі лікарняні, де вказують
з'явиться якийсь діагноз людини, да, і тоді фонд соціального страхування, наприклад, 2 тижні вона вже хворіє в лапках, і він тоді буде компенсувати ці кошти. От такі лікарняні, які видають лікарі, справжні, за їхніми живими підписами, це 100% електронні лікарняні не усунуть, але дозволять фонду соціального страхування набагато краще здійснювати моніторинг таких лікарняних. Тому що тоді можна буде в електронній системі побачити. У нас є лікар чудовий. Наприклад, є такий випадок, коли один з лікарів по 70 лікарняних за день виписував майстерно. І лікарня його така теж була прогресивна з точки зору кількості лікарняних, які видавались. Можна буде цю статистику бачити по лікарях. Не можна буде заднім числом цей лікарняний виписати. Тобто велика кількість от корупційних ризиків, пов'язаних з неправомірною видачею лікарняних, вона буде завдяки електронним лікарняним усунута. Пані Оксано, а коли ж таки запрацює? Наскільки реально, щоб до кінця року, як обіцяло Міністерство охорони здоров'я, що буде введений цей електронний лікарняний лист? Наскільки реально на практиці? Давайте Михайло прокоментує, щоб... Здравствуйте, коллеги. Ну, на самом деле, электронный реестр больничных листов, его функционирование напрямую зависит от функционирования другой системы. Ну, то, условно говоря, о нетрудоспособности свидетельствует несколько документов. Вот, например, то, что планируется медицинское заключение, это документ о нетрудоспособности, но не дающий право на... Только ну, вот на основании есть медицинское заключение, нет медицинского заключения. Вот когда есть факт нетрудоспособности, если перевал идет за вот эти 5 дней, начинаются выплаты. Ну так вот, данные в этот реестр больничных листов, он будет создаваться на базе реестра застрахованных лиц пенсионного фонда. Данные медицинского характера, без диагноза, понятное дело, без того, что пенсионного фонда совершенно не нужно и является медицинской тайной, будут приходить из электронного реестра e-health. E-Health в полной мере для этих целей еще не заработал, то есть по большому счету эти системы должны заработать в этой части параллельно, поэтому мы надеемся условно на осень 2019 года, когда эта система заработает в полной мере и со стороны Пенсионного фонда, и со стороны Министерства здравоохранения. На текущий момент, надеюсь, ничего не будет предвещать беды и у нас не будет задержек. Мы сами очень опасаемся, сами очень переживаем, потому что попытка электронизировать больничные листы, она, к сожалению, далеко не первая и, скорее всего, даже недалеко не пятая. Их было очень много, были даже эксперименты, но в полноценный реестр они не конвертировались, увы. Проблема осталась. Вдобавок до речі, ко всему, когда реестр появится, проблема решится не сразу и не везде, а постепенно. Потому что не все заклады охраны здоровья имеют компьютеры, или если имеют, то один на всю больницу. О качестве этой техники говорить вообще не приходится. Поэтому, скорее всего, внедрение больничного листа электронного будет происходить постепенно по территориям от наиболее компьютеризированных к наименее компьютеризированным. И какое-то время мы будем жить в некотором гибридном состоянии, параллельного существования Михайло, хочу, бумажного больничного листа электронного. Хочу запитати, да. Чуєте мене? Ви говорили, що вже це не перша спроба. У 2011 році, зокрема, були пілотні області, які приймали участь у електронному реєстрі. І серед них була Донецька область. Скажіть, оті напрацювання, що були проведені в 2011 році, їх можна вдосконалити, чи вони взагалі вже втрачені і застарілі? Насколько я помню, программный продукт этого эксперимента, он находится непосредственно в закладе охраны здоровья. Соответственно, распространить его для централизованной системы, где программный продукт будет в сервере в Киеве и работа будет происходить из центрального сервера, насколько я помню, такие системы несовместимы. Я не являюсь IT-специалистом, но в формате рабочей группы этот вопрос задавался и не раз. К сожалению, ответ был негативный. Возможно, я не совсем корректно сформулировал причины, но ответ от кучи людей, которые в тематике разбираются лучше, он, к сожалению, был негативный. Мы бы и сами рады распространить предыдущие наработки, и, возможно, часть технических решений действительно будет конвертирована, но глобально сама система нет, увы, нет. Ну, ті проєкт-продукти передбачали конкретний програмний продукт, який встановлювався на комп'ютер лікаря, якщо ми маємо достовірну інформацію. А нові технології, вони будуть передбачати вже інші технології, хмарні технології, які не потребуватимуть
встановлення конкретного програмного забезпечення на комп'ютері лікаря. Відтак ми будемо вільніші трошки з точки зору тих виплат, які за кожний програмний продукт мають здійснюватися. Ну і, як сказав вже Михайло, чому тільки з осені, в кращому випадку, в нас ми зможемо вже бачити впроваджений електронний реєстр, а відтак електронні, переходити на електронні лікарняні, бо це справді треба інтегрувати і пенсійний фонд, і фонд соціального страхування, і МОЗ, їхні програмні продукти, інтегрувати в єдину систему і інтегрувати взаємодію між ними. Так, бо є щось, що залишається тільки в лікарів, медичний висновок. Частина інформації буде переходити до пенсійного фонду. На жаль, наша програма підходить до завершення. Я вам дуже дякую за участь. Нагадую, шановні телеглядачі та радіослухачі, що сьогодні в ефірі «Теми дня» ми обговорювали питання лікарняних, як вони виплачуватимуться у 2019 році. У нашій студії з нами була Людмила Литовченко, завідувач сектору матеріального забезпечення Краматорського відділу Фонду соціального страхування в Донецькій області. І також на скайп-зв'язку з нами були Оксана Величко та Михайло Серебряков, представники урядово-громадської ініціативи «Разом проти корупції». В студії з вами працювала я, Вікторія Левчук. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.